На столі з десяток поетичних книжок. І це ще не всі. Чернігівський поет Василь Буденний пише небуденні вірші вже понад 40 років. Вони про сенс буття, любові до рідної землі і християнську місію. Є поезії, адресовані юним читачам. В минулому році в світ вийшла нова збірка поезій «Мир вам». Пітьмі зневіри бути світом, женцями правди всенажать. І попри суети людської, хвалити Господа за те, що Він життям своїм, собою, скупив наш гріх в ім'я святе. Поезії, що ввійшли в цю збірку, Василь Буденний писав протягом 30 років. «Мир вам» – це своєрідний скрипковий ключ, яким відкривається шлях до пізнання Бога, каже поет. Тут, у цій книзі, дві третини моїх поезій пов'язані з Біблією. Біблійні оповіді Старого Завіту і Нового Завіту. Тут і пророцтва, тут і апостольське слово, тут і нагірна проповідь Ісуса Христа. Це ціла наука. І ви знаєте, я сам інколи читаю і дивуюся, як це, так, наче не я це написав. Так біблійні рядки перетворюються на поетичні рими. Василь Буденний вважає, що це дар Божий. Я лише орган, через який передається якась інформація. У процесі праці завжди і навіть уночі. Пише свої вірші поет, як правило, не за столом, а на колінах. Тому що мені пишеться, як вам сказати, у різних умовах, не тільки в домашніх, а де прилучиться, ну, де на мене надії, де оця хвиля. Декілька місяців тому Василь Буденний взявся за створення нової книги. Поклав на мову поезії понад 60 Давидових псалмів. У своїх творах автор зображує щире каяття Давида і його любов до свого народу. Мій Боже, ти правду святу возлюбив. І мудрість у серце моє закладаєш, очистиш ісопом мене, я благаю, щоб чистому бувши, вклонятись тобі. Для написання поезії на біблійну тематику Василь Буденний часто перечитує Старий Заповіт і Євангеліє. Я покладаюсь на них, розумієте, і пишу, виписую на чернову, потім на чистову. Це праця, праця клопітка і серйозна, ви розумієте, бо Слово Боже не любить несерйозності, ви розумієте, там треба співставляти, там треба аналізувати. Нову збірку поезій Василь Буденний залюбки підписує і дарує своїм шанувальникам. До карантину його запрошували на зустрічі з дітьми. В обласній дитячій бібліотеці він частий гість. Працює доцентом на кафедрі мов і методики їх викладання в Національному університеті Чернігівський колегіум. Дотримується християнських заповідей і нинішнього суворого посту. Але головне, каже, піст не в їжі, а в добрих справах. Піст повинен бути в душі, тобто тільки взагалі треба творити тільки добро людям, а в піст тим паче нікому не створити зла. Василь Буденний сподівається, що його поезії принесуть дещицю користі читачам, зокрема, допоможуть їм глибше зрозуміти Божі істини.